Доброго вечора. На часі випуск новин середи, 7 серпня. В студії для вас працюють ведуча Світлана Поробок та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Сьогодні у випуску ви побачите. Місто без перешкод. Наскільки Хмельницький доступний для пересування людей з інвалідністю? Жителі двох сіл Чемеровецького району перекривали дві дороги з вимогою відремонтувати 20 кілометрів автошляхів. Спільні тренування під час нетривалої перерви між міжнародними змаганнями проводить у Хмельницькому спортивне подружжя Михайло Романчук та Марина Бех-Романчук. 27 тисяч людей з малою мобільністю нині офіційно зареєстровані на Хмельниччині. Про це повідомив голова обласного товариства людей з інвалідністю Анатолій Савчук. На сьогоднішній зустрічі, де представники 19 областей України говорили про доступність Хмельницького для маломобільних груп населення. Скільки грошей виділяють на облаштування у місті пандусів та світлофорів, чи озвучені вони та чи влаштовує зроблена маломобільних жителів обласного центру, дізнавалася Тетяна Ворожцова. 50-річному хмельничанину Віктору Кучеру, щоб вийти з дому, потрібно спочатку на візку дістатися ліфта, заїхати туди на візку та спуститися вниз. Далі чоловік самотужки, без коляски, спускається сходами. Сідає на візок та покидає під'їзд будинку. Після чого він їде до гаража. Пересідає з інвалідного візка на скутер і далі вирушає до міста. Труднощі з пересуванням є постійно, каже Віктор Кучер. Є проблеми з пересуванням на візку іменно в обмеженому пространстві, в приміщеннях, які не пристосовані, де, допустимо, прийом, дверний прийом всього, допустимо, 60-70 сантиметрів, це дуже складно. От якщо навіть згадати, як я заїжджав в ліфт, то це практично візок в притірку входить в двері. Робляться ці пандуси, на перехресті, виходить, 4 пішохідних переходи, це 8 пандусів. Коли з 8 пандусів 7 зроблять, а 8 залишається незроблений, то ну, як нащо робити те, чого ти не закінчив. Сьогодні у Хмельницькому відбувся круглий стіл з питань доступності для маломобільних груп населення до об'єктів соціального інженерного транспорту і структур. Участь у ньому взяли представники 19 областей України, каже голова обласного товариства людей з інвалідністю Анатолій Савчук. Мета цього заходу – це напрацювання позитивних моментів співпраці з органами місцевої влади. Це головне – поділитися досвідом, один одному підказати кроки вирішення тих чи інших питань, які пов'язані з доступністю. За словами Анатолія Савчука, нині на Хмельниччині проживає 27 тисяч маломобільних людей. Люди з порушенням опорно-рухового апарату, люди, які пересуваються з допомогою візків. До цієї категорії ми долучаємо здорових людей, це матусі з візками, це окрема категорія, це люди з інвалідністю по зору. Головний архітектор Хмельницької області Ірина Дунаєвська каже, на облаштування пандусів обласною радою щорічно надаються кошти. По всіх районах і містах обласного значення працюють програми, якими передбачається кожний рік, особливо це ми говоримо про міста обласного значення, це мінімум 50 тисяч в рік на облаштування доступу до житлових будинків, де проживають особи з інвалідністю. І в цьому році передбачено 123 мільйони передбачено на облаштування як території, так і облаштування підходів до житлових будинків. За словами Ірини Дунаєвської, з 1 квітня діють нові державні будівельні норми. Йдеться в них і про інклюзивність до будинків і споруд. Та не всі будівельники їх дотримуються. За незнання, будемо говорити, і за таке халатне відношення, будемо говорити, самих власників тих будівель, до цього, що потрібно було розробити спочатку проєктну документацію, відповідно, згідно норм, а потім вже влаштовувати. А це переважно вони влаштовують на свій розсуд. Останніх трьох років ми щорічно або будуємо нові пандуси з'їзду з тротуарів на пішохідні переходи, або перевлаштовуємо старі, які були зроблені, м'яко кажучи, не зовсім по ДБ, ну, коли просто діставали звідти борта і опускали його асфальтом. В принципі, інвалід-візочник заїхати туди не міг ніяким чином. Варто зазначити, що роботи ще досить таки багато. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегульник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра розпочнуть ямковий ремонт дороги територіального значення Гуків-Дунаївці-Могилів-Подільський. Про це розповів голова Гуківської об'єднаної тергромади Петро Ільницький.
За його словами, це на зустрічі з селянами пообіцяв заступник начальника експлуатаційного утримання Служби автомобільних доріг області Леонід Гураль. Наші кореспонденти намагалися зв'язатися з чиновником. Його телефон перебував поза зоною досяжності. Нагадаю, сьогодні жителі сіл Глухів та Мар'янівка Чемеровецького району перекрили дві дороги державного та регіонального значення. Перекриття тривало з 9 ранку до 1 години дня. Основні вимоги селян – відремонтувати два відрізки автошляху. Це дорога Татарів-Кам'янець-Подільський в селі Гуків на автобусній зупинці і дорога Гуків-Дунаївці-Могилів-Подільський на автобусній зупинці в селі Мар'янівка. Люди як перекрили? Люди перекрили їх на пішохідних переходах. Ну, вимогою був незадовільний там обох цих доріг. Якщо взяти дорогу Татарів-Кам'янець-Подільський, то незадовільний стан на участку Гуків-Оренін, де просто вже проїхати неможливо. І аналогічна ситуація на дорозі Могилів-Подільський через Дунаївці Гуків-Могилів-Подільський, на участку дороги між селами Мар'янівка і Ружа. За словами Петра Ільницького, незадовільне дорожнє покриття обох відрізків дороги складає 20 кілометрів. Порушень під час перекриття дороги не зафіксовано, каже Олег Лавров, виконуючи обов'язки начальника Чемеровецького районного відділку поліції. Тому що не було. Вони хаотично переходили пішохідним переходом, не зупиняють. Транспортний засіб через декілька там хвилин пропускали. Був там транспортний засіб, наприклад, 10 хвилин. І його пропускали, автобуси пропускали в компланчі. Не забезпечили охорону громадського порядку. У Гуківської громади немає ресурсу для доручення до співфінансування ремонту зазначених доріг, каже заступник голови Чемеровецької райдержадміністрації Петро Кравцов. Дана дорога знаходиться на дорозі державного значення. Повністю за утримання відповідає державне підприємство Служба автомобільних доріг. За словами виконуючого обов'язки начальника Чемеровецького районного відділку поліції, перекривали дороги 30 протестувальників. Голова Гуківської тергромади каже, за ремонт відрізків дороги виступило 100 жителів населених пунктів. Із Дубівського ставка у Хмельницькому рятувальники витягнули тіло невідомого чоловіка. Про це розповів провідний фахівець сектору зв'язків із засобами масової інформації та зв'язків з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Дмитро Швець. За його словами, причини смерті та особу загиблого встановлює поліція. До служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що на Дубіневському водосховищі знайшли тіло невстановленої особи. На місце події було одразу направлено чергове відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальникам було здійснено діставання тіла за допомогою човна та пожежно-технічного обладнання на берег. Сьогодні призупинять рух автомобільного та громадського транспорту у Хмельницькому на частині Старокостянтинівського шосе. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частину дороги перекриють сьогодні з 21 до 6 ранки 8 серпня. Рух обмежать у зв'язку із залаштуванням асфальтобетонного покриття від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно із перехрестям. Рух автобусних маршрутів номер 19, 29, 29А, 49 та 49А змінені у напрямку руху до мікрорайону Озерна, вулицями Шевченка, Свободи, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Рух тролейбусних маршрутів номер 3, 5, 10 та 63 у цей час скасовані. Виставка творчих художніх робіт «Архітектори про архітектуру» презентували у Хмельницькому. Захід відбувся в Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Всього до експозиції увійшло 75 робіт 16 архітекторів Хмельниччини. На виставці побував наш кореспондент Андрій Гуменний. Виставка живописних графічних робіт колег, які формують простір, моделюють його, креслять, працюють з простором. Крім того, що вони вміють його гарно формувати і моделювати, вони можуть його і описувати в різних жанрах, в різних мотивах. Архітектура базується на трьох основних принципах, додає Тарас Козюк. Архітектура – це є мистецтво передусім, яке базується на трьох основних китах складових. Складається. Це користь, міцність і краса. І ні одна складових, вона один від одного не може бути відділена.
Щоб бути хорошим архітектором, потрібно вміти поєднувати різного виду мистецтва, каже Тарас Козюк. Для того, щоб дати якусь концепцію, ідею, він все одно починає з чистого аркуша паперу, з олівця. Ні один комп'ютер не дасть цієї можливості. Тому що, я не знаю, можливо, це йде зв'язок, мозок, рука. Перша була представлена виставка в місті Кам'янець-Подільський 3 липня до Дня архітектора. Цінність робіт, каже членки Національної спілки архітекторів України у Хмельницькій області Інна Березіна, полягає у передачі емоцій архітекторами через різні техніки живопису. Цінністю цієї виставки є те, що архітектори, які привикли працювати насправді з лінією олівцем, сьогодні вдалися до фарби. І тільки фарба, як ніщо інакше, передає емоцію, транслює світ, настрій архітектора, його переживання, його хвилювання. І сьогодні ми бачимо розмаїття технік. Тут є олійний живопис, що тут є акварельний живопис і що тут є графічні техніки. Крім того, є авторські техніки, складні. Учасник виставки Віктор Утрачук презентував сьогодні 6 своїх робіт. Чоловік каже, на виконання однієї працював від 3 годин і до 1 року, в залежності від тематики. Цю роботу це, може, 3-4 години, я її написав, а такі, які в майстерні, по етюдах, досить довго, це буває рік, вона в мене майстерні. Так, буває швидко, по-різному. Відвідувачка Каріна Штанкова прийшла на виставку, бо сама вивчає архітектуру та планує працювати за спеціальністю. Я починаю свій шлях в архітектурі, мені цікаво, які роботи, вже досвідчені архітектор. Відвідувати виставку можна до 24 серпня. Андрій Гюманий, Володимир Зайчаковський, новини на Суспільному, Хмельницький. 7 спортсменів з Хмельницького змагаються у відкритому літньому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. Це Ігор Кизима, Денис Баблюк, Давид Красота, Анастасія Савельєва, Крістіна Гілевич, Маргарита Таркані і Софія Боднар. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. З його слів, змагання відбувається в місті Львів. Загалом у чемпіонаті беруть участь понад 300 спортсменів з України. Сьогодні відбувається фінал чемпіонату України і нагородження спортсменів. Про це дізнавайтеся з наших випусків новин завтра. Сріблом чемпіонату світу з водних видів спорту, що відбувався у Кореї, повернувся рівнянин Михайло Романчук. З нагородою він попрямував до Хмельницького, де за нього болівала дружина легкоатлетка Марина Бех-Романчук. В обласному центрі у подружжя спільні тренування. Як вони відбуваються, бачила Анастасія Збродова. У перерві між змаганнями Михайло Романчук зі своєю дружиною Мариною Бех-Романчук разом тренуються на стадіоні Поділля у Хмельницькому. Михайло розповідає, що займається спортом 6 років, а зараз рекордсмен України та чемпіон світу з плавання. Додає, що через завантажений графік мало часу проводять разом та рідко їздять підтримати на змаганнях одне одного. У нас просто такі графіки, що, наприклад, коли в мене змагання, то в неї тренування, коли в неї змагання, то в мене тренування, і ми завжди в різних країнах, тому це досить тяжко. Єдиний раз момент, коли два моменти було, коли вона до мене приїхала в Данію на чемпіонат Європи на короткій воді, де я виграв, і я до неї приїхав в Берлін на чемпіонат Європи, де вона Марінка була другом. Михайло каже, що перемогти у чемпіонатах легше, коли є підтримка дружини. Звичайно, один одного підтримуємо, тому що без такої підтримки дуже тяжко щось зробити самому, а так один одного підтримуємо. Тренуватися двом краще, ніж одному? Звичайно, набагато легше. Тим більше, що в мене зараз іде зміна діяльності з води на сушу, то для мене це трошки непривично. Марина Бех-Романчук – учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка й чемпіонка міжнародних змагань. Її тренер Вадим Крушицький розповідає, що у легкоатлетки зараз інтенсивне тренування до чемпіонату України та світу. Цього сезону в нас, в принципі, вже за спиною є бронзова медаль чемпіонату Європи в закритих приміщеннях у Глазго, Великобританія, бронзова медаль других європейських ігор індивідуально і золото командних. У нас взагалі по графіку є ще відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу і безпосередньо чемпіонат світу у Катарі. Тому зараз іде цілеспрямована підготовка до цих змагань.
Вадим Крушицький розповів, що рекордний стрибок довжину Марини Бех-Романчук 6 метрів 93 сантиметри на відкритих стадіонах і 6 метрів 85 сантиметрів у закритих приміщеннях. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наостанок нагадую, всі наші випуски новин ви можете переглядати в мережі YouTube у зручний для вас час, де розміщені і всі наші репортажі та коментарі. Їх ви можете переглянути також на нашій сторінці в Facebook і на нашому сайті. Зустрінемося о 20:30.